Привет. Здорово. Розповідали нашим друзям про те, що ми хочемо робити цим влогом, як з'явились типові запитання, навіщо він нам, хто його придумав, як ми його бачимо. Хочеться цифрувати своє життя, хочеться на себе дивитися через деякий проміжок часу по-іншому. Плюс нас вдохновив Стас Поздряк, російський бізнесмен Аяз, тим, що вони виходять з зони комфорту постійно. Ще, в принципі, я не зустрічав, можливо, десь є сімейні влоги, так як ми вже одна сім'я. Доб'ємо. У нас буде сімейний влог. І ми робимо це для себе, в першу чергу. Якщо комусь сподобається, це буде круто, ми будемо дуже задоволені. Влог, він тебе буде рухати вперед. Можна буде проаналізувати, там, що ти за якийсь певний період зробив. Це як такий щоденник. І хочу вибачитись зразу, якщо перші випуски будуть такі собі. Ми не професійні влогери, а тільки починаючі. Зустрінемося з героєм нашого випуску Стасом Поздряком, людина, яка допомогла нам створити влог, надала місце для фотосесії і взагалі промотивувала це. Прийшли і знімали мене один раз. Ти їх готувався? Ні, я був собою на зйомці. Окей, Стас, у нас є декілька запитань до тебе. Хочеш мені денег на влог виділити? Не можна так. Треба не рибку давати, а будочку. Коли ти почав знімати? Тато у відеокамеру знімав Христини родичам. У нас була відеокамера вдома. Потім я ходив знімав родичам. Будеш ти знімати наступного року влог? 2019. Це буде не влог, це буде серіал. У мене буде через рік дуже перемінний етап в житті. Я планую його відзнімати на протязі року і тільки потім викласти результат. У нас вчора було сватання, точніше в мене. Я сиділа за столом, як засватано. Прийшло дуже класно, чесно, була дуже затишна атмосфера, мені дуже сподобалось. Дуже приємно, що наша сім'я воз'єдналась. А сьогодні ми йшли замовляти ресторан. Ресторан Джорджа. Наша дата не секрет, ми замовили ресторан на 29 вересня. Цього року. 2018 року. Зараз буду, як завжди, фотографувати Маріну Ман. Не вже не мангол? Поки що мангол. Дякую. Даже не по цьому. Питання від нашого глядача, від Діми Левченка. Чого ти пішов з геометрії? Я не йшов з геометрії, нас вигнали. Нас назвали всіх сепаратистами і удалили з чата. Як ти це пережив? Я заснував бороду. Стас, коли ти вперше закохався? Один-єдиний раз, мені було 17 за нею. У нас спочатку була влюбленість, яка переросла потім в кохання. Справжнє кохання тільки за нею. Влюбленості купа було, але це просто гормони, ребят. А які тебе були найкоротші відносини з дівчиною? Було що день-два. День-два? Були короткі, да. Це що, в 8 класі? Це було в садику. А скажи, а ти плакав коли через відносини? Да, я постійно плачу. Не тільки через відносини. Я даже плакав, коли «Железного чоловіка» першого дивився. Як тільки ми придумали, що будемо знімати свій влог, нас чомусь одразу почали запрошувати на різноманітні зйомки. Це цікава Маріна сумочка. Дівчата, які дивляться це відео, всі знають, що це стильна, модна, молодіжна. Це у 90-х на Калинці так ходило. Мене кошельок більший. Я в аеропорту. Дуже сонце б'є в очі. Давно про це думаю, якраз зараз офігенна можливість. Минулого року ми зробили операцію на коліно. У мене зв'язка на двох титанових болтах. Завжди хотів перевірити, чи буде реагувати. Не реагує. А що не реагує? Та ти маєш радіти. Міф зруйновано. Все, пока.
Які в тебе є страхи? Висоти. Я боюсь, коли є ризик небезпеки, я навіть на піраті боюсь кататися. Колись темноти боявся, зараз ні. Що ти боявся? Бабаю. Бабайчики? Бабайчики. Скільки ти зараз працює людей? 9. Скільки ти хочеш, щоб працювали? От ідеальний офіс. До кінця року плануєш, що у нас було 30. Ідеальний офіс, чоловік 300. Крута ціль. Ми фотографуємося для бекстейджу нашої фотосесії. І йду отримати Оскар. Ну, пішли, пішли. Давай, давай. Дай мені ударних! Особливо дякуємо Стасу за те, що виручили нас. Щастя, здоров'я, багато підписників. Дідім і дякую. Дякуємо тобі. Яка в тебе улюблена книга? Можна навіть топ-3. Кіно без бюджету, «Багатий і бідний папа», «45 оторвок менеджера». А які фільми ти любиш? Різні. Або трешові комедії, або серйозні фільми на реальних подіях. «Властелін колец», «Матриця», «Гаррі Поттер». Якщо брати такі франшизи великі, то ті фільми, які би я забрав з собою в могилу, це були би «Зловещі мертвіці». Це був би «Бьордмен» Алехандро Іньярріту. З Крістофера Нолана це був би «Престиж». Твоя улюблена цитата? Починаю з тим, що маєш. Радіслав Гандапас. Інколи так буває. Я відпочиваю. А я працюю! В такому місці провели своє перше побачення наші наречені. А. В кінотеатрі. Б. В едмоїсті. В. В прайні. І Г. Вдома. Хто сказав на місці? Неправильно, далі. Хто з вас більше готує? Хто з вас більше має посуд? Як так? Має на все забей. Моя така нереальна. Правила дуже прості, на ці 30 запитань. Ти повинен відповідати швидко. Погнали. На 90-ліття я хочу, щоб мені подарували. Ох, це складні питання, я не думав буду. Хорошо, віскар. Чого тобі не вистачає для повного щастя? Підписників. Чому ти спиш? В трусах. Скільки ти хочеш підписників? Мільйон. Ти сміливий? Ні. Давай перевіримо, можеш закричати, що сили? Що сьогодні ти хочеш купити для себе, але фінансово не можеш дозволити? Теслу. Коли напивався до втрати пам'яті останній раз? Вчора. Продовжу речення. Коли жінка цілує мене в шию, я? Отримую задоволення. Якщо я вип'ю вино і зап'ю віскі з грілкою, то? Отримую задоволення. Стас, момент, який би ти хотів пережити ще раз? Перше побачення з Анею. Ти мене снікаєш, ти звізда. Ой, я дуже давно хотіла фотографію з білою собачкою. Скажу чесно, вийшла одна фотографія. Все. Результати. Thank you so much for this day. Нема за що. Треба подякувати Настюші. Нетворкінг – це нове модне слово у світі. Саме так. Погнали, 328-й дубль. Зберуться понад 100 бізнесменів, щоб поляти. Зберуться понад 100 бізнесменів, щоб поляти. Зберуться понад 100 бізнесменів, щоб поділитись досвідом, активізувати бізнес та всім розповісти. По-моєму, хорошо. Три причини, чому вирішив знімати блог. Потрібно було більш життя наситити, потрібно було підняти популярність самого себе і хотілося більше розповідати людям інформацію, що відбувається навколо мене, навколо мого життя і моїх ідей та планів. Круто. Яка для тебе частина курки є улюбленою? Ножка. Шкіра. Якщо б ти був дверима, куди б ці двері вели?
в рай. Скільки платиш місяць за комунальні послуги? Ніскільки, живу з батьками. Рекомендую. Якщо чоловік не бриє бороду, то він? Бородач. На твою думку, ти достатньо заробляєш? Ні. Скільки ти заробляєш? Таня від Юрія Дудя. Від 1000 до 3000 доларів, але багато витрат, дуже багато витрат. Найкраще місце на землі, щоб зістаритись? Гаваї. Круто. Скільки дітей плануєш завести з дружиною Анією? І які б імена їм дала? Жозефіна, Сніжана, Петро, Едмонд і Маркіян. Круто. Вони обов'язково подивляться це відео через 20-25 років. Дякую. Ти вважаєш, що Чернівці – це понтове місто? Так, дуже понтове. Продовжуй речення. Я люблю Чернівці, тому що? Я люблю Чернівці, тому що воно дуже компактне і затишне. Що було найпринизливішим у твоєму житті? Хотів сказати перший секс. Окей, тебе хороша пам'ять? Непогана. Яким було наше перше запитання? Що я хочу на 90-річчя отримати? І що? Віскі. Круто!